Свій глісер майстер спорту Олександр Остапов допрацьовує перед виїздом. На перегонах машина має працювати надійно і безперебійно, бо постійне усунення технічних неполадок – втрата часу на дистанції. На 90% глісер майже готовий, залишилися такі недоділки і перевіритись на воді. Глісер спортсмен виготовив власноруч із запасних частин різних машин. Двигун, до прикладу, від «Вольксвагену». Його об'єм – 2000 кубічних сантиметрів, і глісер на воді може розганятися до швидкостей гоночних автівок чи мотоциклів. На цьому глісері Олександр виступає в перегонах близько 30 років. Машину ремонтує щороку. Та все те саме, тому що міняти кожен рік – це нереально, тому що це доволі таки дорого. На своєму глісері Олександр Остапов неодноразово здобував нагороди всеукраїнських змагань. Доволі таки багато разів, я не можу сказати. Приблизно. Ну, призові місця займав раз 10, це не менше. Чемпіон України був один раз. Змагання, на які їде Олександр – другий етап чемпіонату України. Перший відбувся у червні в Дніпрі. Хмельницькі гонщики на ці перегони не їздили. У водномоторному спорті України немає професійних гонщиків. Через те і Олександр Остапов вимушений поєднувати свої виступи на змаганнях та роботу. Через те спортсмен пропустив перший етап чемпіонату України, який відбувався в Дніпрі у червні, а це мінус 400 очок. Після пропущеного першого етапу Олександру Остапову доведеться наздоганяти суперників. Та він сподівається, що йому допоможе багаторічна практика. Все залежить від суперників наших. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».